знаєте, як щиро моляться лікарі. В найтяжчі хвилини ми завжди звертаємось до Бога. Щоб він дав мудрості, терпіння і смиріння. Ці молитви рідко бувають у храмі, переважно на робочому місці, бо щирість не залежить від місця молитви. Дорогі коростенці, ми просимо допомоги у вас. Повірте у наші застереження. Відсвяткуйте Великдень вдома. Полюбіть своїх ближніх, не наражайте їх на небезпеку. Бог так хоче близькості, що йде додому до кожного з нас. Хай Бог буде в душі, а Великдень вдома.